Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Отже, прийшло нове перше число. 1 березня 2024 року. 13-й раз ми з вами виходимо працювати з свідомістю людства, з планетою, на благо всього людства. Задля перемоги людства через перемогу України в тому числі. І почну, як завжди, я з подяки тим, хто виходить вперше. Тим, хто виходить в 13-те, тим, хто розділяє і поділяє наші погляди. І я звертаюся до вас знову. Ми запрошуємо наших друзів, запрошуємо наших близьких і виходимо на місця сили, до водоймищ. Хтось просто відкриє кран води, і та вода буде структурованою не менше вашою молитвою, нашою роботою, чим люба інша вода, і поєднає нас. І ми сьогодні звертаємось до всього людства і до українців в першу чергу. Заради активації нашого коду нації, який воістину стає кодом перемоги, і промовляємо всі: Україна є, була і буде. Добро є, було і перемогло. Єдиним серцем поєднавшись, ми сьогодні з вами, кожен в своєму часовому поясі, о 12-й годині дня вийшов для того, щоб проявити свою волю, поєднавши з волею своїх однодумців. Відновити код нації українства. Зцілити комплекси меншовартості, відновити честь, достоинство нашого народу. Поєднатись, адже нас розділяли по території, по вірі, по мові. І сьогодні настав день єдності. Єдності українського народу, народу і влади, право і лівобережжя, вірян всіх конфесій, всіх вірувань, українців всього світу. Через взаємоповагу, взаєморозуміння, взаємоприйняття заради перемоги України в цій війні. Заради перемоги українства. Алла і сини Дииса, хода Дииса на ара і Дииси. Хо Алла іди. Сина Деира яси Алла. Єднаємося духом. Поєднані кров'ю, традиціями і землею. Єднаємо між собою. Єднаємо всі народи нашої планети через любов і добро. Через повагу. Через розуміння, через прийняття і вимогу душою нашої любові, радості, достатку і успіху, щастя, буття в єдності українського народу, кожного народу і всіх народів.
І тепер, поєднавши серця, єдиним серцем ми створюємо мелодію єдинства. Єдинство нашого народу і всіх народів. Єдинство заради перемоги. Заради перемоги України. І заради перемоги добра. Заради перемоги людства, людяності, любові, миру і злагоди. Заради відбудови. України і планети. Відчуємо кожне серце, відчуємо кожну душу, потужність духу нашого, єдиного, могутнього. Відчуємо потяг добра, відчуємо потяг любові. Адже ми вибираємо це. Адже своєю волею ми припиняємо цю криваву жертовну війну в Україні і всі війни. І в цій роботі приймають участь запрошені нами наші друзі з тонкого світу і всіх світів, всі форми життя зі сторони добра. З усього Всесвіту, з усього світу. Що підтримують неосяжну любов, мир, злагоду, добро, свободу і незалежність.
і возрадуються наші серця. І возлікує наше єдине серце. Нашою волею, з допомогою і волею сил горніх, сил добра, іде сини і довара єдисини і лоєси хоана йди. Сад іна йдися, хаала йди, си іра яла ади, хіна йдис, си ала, тосни, сада, ніє си іра, хала йдися, си іна, тосая, хала йди, си ін, хіт іра, лодає си, са ана, тисая раа, хола йди, си іно єдіяса, си іло єдісни, хала єдіс, си іно. Сойра ала єдісни, ла ара єдіс. Ми зібрались заради миру на землі, заради перемоги України, заради відбудови, утворення нової цивілізації, вільних людей, ала і сидіс, вільних від зла. Тотально вільних.
Єдиним серцем, єдним одним подихом, одним наміром, одним бажанням ми з вами змінюємо світ, єднаємо українців, єднаємо весь світ, всі народи. Заради миру, заради добра, заради перемоги, добра. Я дуже вдячний кожному, хто вийшов сьогодні, хто приєднається пізніше до цієї роботи, адже вона працює. 24/7, уже 13-й місяць працює ця робота. Приєднуйтесь. Приєднуйте свої серця. Ширте любов. Ширте добро через своє життя, через своїх близьких, через свої сім'ї, через свій вибір. Я люблю вас. Я дякую вам. Низько вклонююсь кожному. Але си не дей сою нагади с гаяния. Си ін. Дякую.